Цього року органи місцевого самоврядування потішили ужгородців. Машини, техніка, робітники чи не на кожній вулиці міста. А все, аби привести до ладу дороги. Почали наприкінці літа. Одна із перших вулиць, яку чекав капремонт, Підгірна в центрі міста. Тут міняли очисні системи, ремонтували тротуари, зняли асфальт. Тим часом в місті утворилися кілометрові затори. В центр проїхати було майже неможливо. Тим не менш, жителів це абсолютно не бентежило. Всі чекали на результат. Якщо робиться покращення, я за те, щоб воно зробилося. Що це займе короткий час, то я за. Однак минуло літо, закінчився вересень, розпочався жовтень, Підгірна все ще не готова. Транспортний колапс перетворився в звичку. Паралельно з Підгірною розпочинають ремонт на вулиці Собринецькій, ще одній центральній вулиці міста. І тут ужгородцям стало вже не до жартів. Без слов. Уроди вони, уроди. Так не можна. Ну та як? Чому? Стоїш по півдня в пробці, а там один з лопатою стоїть, нічого не роблять. Уже третій місяць. Хоча б в одну сторону пускати, одностороннє зробити. Робити одну половину, потім другу половину, не так. Минув жовтень, Підгірну ремонтувати так і не завершили. Добіг до завершення листопад. На дворі зима. І на Собранецькій все ще спецтехніка. А ось коментар представниці департаменту міського господарства, який журналісти М-студіо записали ще 5 жовтня. До кінця жовтня та ділянка має бути. Але, щоб ви розуміли, ця вулиця буде розбита на дві ділянки, тому що вона ще буде від Кошицької до 4-ї школи. Да, є незручності, але якщо ми хочемо мати гарні дороги, гарні тротуари, то ми мусимо потерпіти. Частину Зубранецької, як і Підгірної, до кінця листопада ремонтувати таки завершили. Однак ось як виглядає вже відремонтована вулиця. Прийшла зима, а ремонтні роботи тривають. Ще з початку року зняли асфальти на вулиці Петефі, але це все, що тут зробили. Рік минув, а більше тут і пальцем об палець не вдарили. Центральні вулиці розриті, в місті затори, і хоч ці дороги були у не найгіршому стані. А тим часом метрові ями залишаються окрасою внутрішньоквартальних проїздів. Сусідні ями наповнені водою, повне бездоріжжя. Так нас зустрічає в'їзд у вулицю Лобачевського. Сьогодні тут асфальту зовсім немає, хоча його рештки у калюжах доводять, що колись він все-таки тут був. Близько 4 метрів довжину та більше метра в ширину. І такі ями тут всюди. Наскільки ж вони глибокі? Сідаємо в машину, пробуємо проїхати вулицею. Ось приблизно так виглядають дороги за фасадом центральних вулиць міста. Ну, сюди, напевно, керівництво не заїжджає. Цим вулицям то не здогадується. І така проблема не тільки на вулиці Лобачевського, Золотій, Лавріщева, Канальній, Учительській. В соцмережах ужгородці активно обговорюють прогалини, те, що забули в міській раді. От, до прикладу, один з жителів розмістив у себе на сторінці таке повідомлення. Вчора вечором з подивом спостерігав за тим, як у таке велике релігійне свято активно асфальтували вулицю Глінки. Воно б, звичайно, нічого, людям і зручно, і приємно. Але, по-перше, навіть у радянські часи в релігійні свята такі роботи були рідкістю. А по-друге, приблизно 50 метрів сусідньої вулиці Сидоряка не можуть доасфальтувати вже понад 2 місяці. Можливо, черга прийде на свято Миколая? А ось ще одна дорога розпочата ще влітку і не завершена вже взимку. Вулиця Минайська вже довгий час підготовлена до ремонтних робіт, а результату немає. Пройшло 4 місяці і ніякі роботи не проводяться. Ми наші мешканці забезпокоєні тим, що підуть зима, зливи, і ця дорога так і не буде зроблена.
Двори остануться такі розриті із ямами і калюжами з усім. 7 листопада ми були на прийомі у мера. Він пообіцяв нам, що до зими буде дорога ця зроблена. Але на даний період іще ніякі роботи не проводяться. Можна навіть і не сумніватися, що такі ситуації не поодинокі, на жаль. Ну а власне на поточні капітальні ремонти доріг в Ужгороді передбачено 80 мільйонів. 36 мільйонів – капремонти, в тому числі кошти на тротуари і заміна водовідведення. Поспішають освоїти і 6 мільйонів державної субвенції. Один з депутатів міськради вирішив перевірити, скільки коштів вже освоєно, скільки ні, і що з цього вийшло. Наскільки я спілкувався попередньо з спеціалістами, дорожниками, і вони прямо вказували, що дуже-дуже багато порушень було як технічного характеру в технології, і, що цікаво, фінансового характеру. Я вирішив як депутат провести перевірку взагалі, чого така ситуація виникла. Я подав звернення до міської ради, щоб мені надали повністю технічну і фінансову документацію по ремонту доріг. І на моє здивування, мерія відмовилася. Офіційно дали лист, що вони не вбачають можливості мені надати цю документацію. Я як депутат звернувся до поліції, порушена кримінальна справа за перешкоджання депутатській діяльності, тому що фактично на сьогодні ми бачимо, чиновники мерії хочуть перешкодити аудиту, щоб перевірити, як так склалося, що у нас є десятки мільйонів гривень, які ми виділили на дороги, а дороги стоять розриті, їх не ремонтують. Тож як так сталося? З цим самим питанням йдемо до Ужгородського міського голови Богдана Андрієва. З приводу ремонту доріг, вони розриті, не завершені. Чому? Вони розриті, не завершені, вони завершуються. Там є такі комунікації, про які ми навіть і не знали. І вже в процесі реконструкції цих вулиць приходиться вносити корективи в проекти, а це знову експертиза, це погодження, це в деяких випадках там здорожчання проєктів, а на це все потрібно знову виділяти кошти, а це нова сесія. І от тому такі проблеми. Голова бідкається. Подекуди виникає проблема відсутності всіх компонентів асфальту. То немає бітуму, то смоли, то інших складових. А всі компоненти, як запевняє мер, повинні бути якісні. Окремі привозять аж із Житомиру. А крошка не годиться з місцевих кар'єрів, вона тільки годиться з кар'єрів з Житомирської області. То така дорожня проблема в Ужгороді. Гроші є, а асфальту немає. Але зі слів голови все буде. Дороги зроблять до кінця року. На дворі якраз випав перший сніг, застала водіїв і перша ожеледиця. Незабаром і обіцяний депутатами аудит щодо доцільності використання коштів. А тим часом ужгородцям варто набратися терпіння. Ну, я вважаю, що і наступний рік у нас буде об'явлений роком доріг. І ви знаєте, що значні прийнято рішення Верховної Ради про створення дорожнього фонду, тому ми йдемо в ногу з часом.